Жовтий тюльпан. Весну віщуєш ти, тюльпане золотий. Прошу, цвіти, нехай радіє рід людський. Мов молода дівчинонька твій стан і цвіт, я з шаною лелію образ твій. Розворушив серця, тюльпане золотий, не поділюсь, не відпущу під вітровій. Сильніш землі, широт небес, люблю тебе. Вважай, бо сонця ще зурочить погляд злий. Ти звеселив наш сад, тюльпане золотий. Так мало часу я радів красі твоїй. Бо завтра зломлений впадеш, загинеш ти. Як вмерти мав, скажи, навіщо й був живий? Ох, татарські юнаки, байдики б'єте. Схоже, слово не для вас мовлено святе. Розум є у голові, очі не сліпі, не соромитеся ви темряви проте. Ох, татарські юнаки, лежма лежите, а беретесь до наук. Перші ви хоч де, у Стамбулі, у Парижі ліпших не знайти. І японцям 100 очок наперед дасте. Ох, татарські юнаки, хто ж очолить вас, хто подбає, щоб вогонь в душах не погас? Без шляхетного вождя, без його порад обливаєтесь слізьми всюди й повсякчас. Привіт од лиса. Раз одного гнали зайця 2 хорти. Ухопили й задушили. Як втекти? А мисливець каже: гейно, відступіть, киньте цього, та другого нам зловіть. Одним зайцем не навариться куліш, для навару треба пару. Ну, скоріш! Раптом лис один поткнувся із нори. Хорт од лиса швидший, що не говори. Скік убік, хвостищем знатно крутить лис, аж в полині хмарки куряви знялись. А хорти, вони на те й хорти, поженуться, значить, лису не втекти. Так і цуплять лиса ті хорти за хвіст, і в ту мить на них зубами клацне лис, вирве очі, пошматує їх ураз і мисливцеві частинами віддасть 2 хвости, стегна 4, 8 ніг, голови 2. Забирай хортів своїх. Чи ж коли хто кращу здобич полював? Забагато мені честі, лис сказав. Ось тобі вже вдосталь м'яса на куліш. Ой, достаток. Тож, мисливцю, смачно їж. Все ж додому не вертатися ні з чим. Та від лисів шли привіт старим малим. Зайця ловиш, то лови, лиса давиш, то дави. Не за хвіст, за горло хвать. Треба ж думать, перш ніж гнать.